Битва оркестрів. Дійсно, битва оркестрів йде другий рік. Вже приймали участь оркестри з таких міст, як Одеса, Київ, Харків, Миколаїв. Львів. Та Львів. Львів, Львів. У Києві це вже друга битва, але перша битва дербі. Битва столичних оркестрів. До речі, як сказав пан Віктор, монстри. Так, одні з так, Києва. Монстри.